Президент не підпише бюджет країни на 2019 рік, якщо той не передбачатиме 100% забезпечення людей субсидіями. Про це Петро Порошенко заявив на засіданні Ради регіонального розвитку, яке у ці хвилини проходить у Києві. Глава держави також закликав регіональних представників пришвидшити виконання реформ, а також ефективніше витрачати кошти, які надходять завдяки децентралізації. Зараз треба на 100% забезпечити субсидіями тих, хто їх реально потребує. І це не просто мій заклик, а це принципова позиція щодо формування бюджету 2019 року до другого читання. Наголошую окремо, якщо цієї позиції не буде в бюджеті, якщо її не врахують позицію президента при підготовці в парламенті, я бюджет цей не підпишу.